кілька потужних вибухів пролунали у суботу в окупованому місті Нова Каховка Херсонської області. Про це написав депутат Херсонської облради Сергій Хлань на своїй Facebook-сторінці. Місцеві мешканці повідомляють, що вибухи пролунали в мікрорайоні Сокіл, неподалік однієї з міських лікарень. Також розміщені фото і відео вибухів. Люди зазначають, що в житлових будинках неподалік епіцентру вибуху повилітали вікна. Хлань говорить, детонація боєприпасів тривала навіть не одну годину.